Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах. Івано-Франківська міська рада оскаржує рішення суду щодо скасування припису, в якому власників готелю «Дністер» зобов'язували розісклити колонаду. Вони скасували зв'язку з тим, що мотивуючи тим, що ми не мали відповідного погодження, не мали повноважень. У Стримбі на Надвірнянщині коштом місцевого бюджету відремонтували 2 з 6 мостів, пошкоджених внаслідок пориву нафтопроводу у вересні. Коли відновлюватимуть решту? Діти до школи ходять, і міст... потрібен дуже міст. Зібрали понад 500 000 гривень на евакуаційні комплекси для бійців. У Івано-Франківську провели благодійний аукціон «Врятуй героя». Одні з найцікавіших лотів, які ви зараз бачите тут перед собою, це є вина з Запорізького винного заводу. На одній з бутилок розписався генерал нашого гуру Буданов. В одному із ліцеїв Надвірнянського району під час гурткового заняття загинув 14-річний школяр. Про це написали на фейсбук-сторінці Нацполіції області. Як йдеться у дописі, повідомлення про це на лінію 102 надійшло сьогодні приблизно о 15:30. Цю ж інформацію Суспільному підтвердив речник Нацполіції області Андрій Яцьків. Правоохоронці опитали свідків події та педагогів. Слідчі встановили, що учень 9 класу отримав поранення в область грудної клітки з пневматичної гвинтівки під час проведення занять у рамках гурткової роботи. Від отриманих травм підліток помер до приїзду швидкої допомоги. Наразі на місці події продовжують працювати представники поліції. Правоохоронці встановлюють всі обставини. Вирішується питання щодо надання правової кваліфікації події. Івано-Франківська міська рада подала апеляцію на рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду щодо скасування припису департаменту містобудування та архітектури, в якому власників готелю «Дністер» зобов'язували розісклити колонаду. Про це 22 листопада в коментарі Суспільному розповів головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини міської ради Володимир Ідак. Як ідеться в тексті рішення, суд скасував припис, зокрема, через те, що його видали на бланку департаменту містобудування, архітектури та культурної спадщини Івано-Франківська. Однак ця структура перебуває у процесі ліквідації, а зараз діє департамент містобудування та архітектури. Взагалі вони скасували в зв'язку з тим, що мотивуючи тим, що ми не мали відповідного погодження, не мали повноважень таких, не мали погодження, не погоджений керівник з Міністерством культури. Володимир Ідак говорить, що разом з першим приписом міська рада видала власникам готелю «Дністер» ще один. Крім того, додає Ідак, місто подало позов до суду на власників готелю. Дата і час проведення засідання, з його слів, ще невідомі. Паралельно ми зараз вже департамент подав позов. Власне, щоб зобов'язати, через суд зобов'язали Лишакову пам'ятку повернути до попереднього стану. Один з організаторів акції «Сплав по Дністру» івано-франківець Ростислав Шпук говорить, не вірить у те, що місто справді зацікавлене у відновленні історичної пам'ятки. На міських юристів ми і особливо і не покладаємось, тому що якби їхня фішка і якась така життєва мета – це все програвати. Вони програють ці суди підряд, особливо за будівником. Я думаю, що вони йдуть одні другим на зустріч, надія, і там хтось в мерії, не знаю хто. Тому що якось воно вже дуже так схоже на гру під давки. Ми маємо все ж таки надію, що ті юристи київські, які зараз роблять судову експертизу будівлі, вони якось трошки інакше і фаховіше до цього підійдуть. Заступник директора фірми «Надія» з реклами та зв'язків з громадськістю Роман Король у коментарі Суспільному сказав, що припис від міської ради фірма оскаржувала, адже мала всі дозволи і законні підстави на проведення робіт. Він також додав, що департамент архітектури і містобудування не мав повноважень видавати такий припис. Роман Король сказав, що фірма «Надія» і надалі доводитиме свою правоту. Нагадаю, попри обіцянку власниці готелю «Дністер» Надії Лєвшакової, колонаду пам'ятки архітектури місцевого значення не розісколили. Рештування з боку вулиці Шевченка забрали 29 травня 2023 року. 17 червня того ж року люди вийшли до готелю «Дністер» з протестом, вимагали розісклити колонаду. Степан Пенкалюк, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Жителька села Стримба Надвірнянської громади Марія Заяць розповідає, що її сім'я користується цим мостом щодня. З її слів, після пожежі, яка трапилася через порив нафтопроводу у селі 30 вересня 2023 року, на переправі були дірки і ушкодження. Тому, каже, боялася нею ходити. Чи дітям до школи, чи на роботу, чи взагалі так пройтися, це було неможливо, тому що там він був дуже, як то кажуть, аварійний стан. Він був і чорний, і весь у дірках, так що через нього навіть можна було впасти. Там машина, щоб проїхала, це нереально було. На ремонт цього залізобетонного моста із бюджету громади витратили 405 тисяч гривень, розповідає Андрій Гуцько, начальник управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Надвірнянської міської ради. А вдвічі менший міст довжиною 7 метрів, що теж зазнав пошкоджень внаслідок пожежі, вартував громаді 305 тисяч гривень. Виконавець робіт дав гарантію на ці конструкції на 10 років, каже Андрій Гуцько. З його слів, завершили роботи 3 тижні тому. Цей міст знаходився в аварійному стані, і його необхідно було ремонтувати фактично ще і до пожежі. На це були передбачені кошти в бюджеті. Ще до моменту пожежі виконувалась проєктно-кошторисна документація, виготовлялася, і було в планах його ремонтувати. Так склалося, що ще виникла пожежа, міст додатково постраждав, тому що тут було дерев'яне накриття моста, настил. Як розповів Андрій Гуцько, загалом внаслідок пожежі у селі Стримба були пошкоджені 6 мостів. Місцеву жительку Олесю Івасюк зустрічаємо біля моста з обгорілим дерев'яним покриттям. Жінка каже, їй вкрай потрібен якісний безпечний переїзд через річку Стримба. Бо я будуюся, мені возили, усе возили, а поки мені кузя місниця, то важко, каже, і пісок немає, як привезти. Я от як я без води була, мені воду завозили, а як кузя місце, то боялися перевозити воду. Так як було треба мені кирпіч возити, мені було треба на менші частини і довозити, і діти до школи ходять, і міст, щоб потрібен дуже міст. Цей міст планують зробити до кінця 2023 року, каже Андрій Гуцько. З його слів, шукатимуть на нього гроші із залишків неосвоєного бюджету громади. Вартуватиме він 650 тисяч гривень. Планується на даному об'єкті укріплення берегових опор, а також встановлення плит накриття залізобетонних та встановлення металевих перил. Як розповів Андрій Гуцько, ще на 3 мости, один з яких пішохідний, управління інфраструктури зараз виготовляє проєктно-кошторисну документацію. Він каже, міськрада надіється, що ремонт цих переправ профінансує «Укрнафта», бо вона є власником газопроводу, на якому трапився порив. За його словами, пішохідний міст вартуватиме 1 мільйон гривень, його потрібно робити з нуля. У разі потреби на цій переправі буде можливий екстрений проїзд транспорту. На 2 інших мостах планують відновити дерев'яне покриття. Ці переправи ведуть до окремих господарств, каже Андрій Гуцько. Орієнтовна вартість заміни дерев'яного покриття на 2 містках біля 360 тисяч гривень. Також цю суму будемо просити і вимагати в «Укрнафти» як внесок в громаду на відновлення даних містків. Щодо фінансування ремонту мостів, ми звернулися за коментарем до речниці «Укрнафти» Оксани Болотнєвої. Наразі очікуємо відповіді. Нагадаю, порив нафтопроводу поблизу села Стримба трапився 30 вересня 2023 року. Внаслідок нього розлилися нафтопродукти вздовж річки Стримба і виникла пожежа. Вогонь перекинувся на приватний будинок. Внаслідок пожежі травмувалися 9 людей, 5 із них госпіталізували. 5 жовтня 2 дорослих і 2 дітей вивезли для подальшого лікування до Німеччини. 11 жовтня голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович повідомив, що у Німеччині померли 2 людей, які травмувалися внаслідок пориву. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область. Тут підписи бійців полку, які за кожним підписом є якась бойова геройська історія. За кожним цим підписом це живі люди. Бойовий прапор штурмового полку Національної поліції України «Сафарі» – один з лотів благодійного аукціону «Врятуй героя», який відбувся в Івано-Франківську 21 листопада. Його за 60 тисяч гривень придбав учасник заходу Андрій Драган. Отож, 60 тисяч, який у вас був номер, 46 номер. Чи буде більше? 65.
65 тисяч, 60 тисяч раз, 60 тисяч два, останній шанс 60 тисяч три, продано номер 46. Покупка цього лоту – це, перш за все, підтримка хлопців, які знаходяться саме там, і участь у цьому благодійному, скажімо так, зібранні для того, щоб дійти загальної цілі у 1 350 000, щоб зібрати на ті три комплекси для цих хлопців. На аукціоні збирали гроші на три евакуаційні комплекси для бійців штурмового полку Національної поліції України «Сафарі», який воює на Бахмутському напрямку, каже ветеран полку, співорганізатор благодійного аукціону Руслан Павлов. З його слів, зараз поблизу Бахмута ускладнена евакуація поранених, тож такі комплекси необхідні. Щодня із поля бою вони зможуть евакуйовувати 9 людей, каже Руслан Павлов. Це типу як ноші на колесах. Вони можуть бути на колесах, а можуть бути на гусениці. Оснащені трьома камерами, одна з них нічна. В комплексі з евакуаційним дроном йде повітряний дрон Mavic 3T з функцією нічного спостереження теж. Це супроводжується, це радіокерований комплекс, він безпілотний. Тобто людське життя, воно ставиться на найвищу щабель, тому це найбільш актуальна і необхідна річ зараз. Руслан Павлов розповів, що загальна вартість комплексів – 1 350 000 гривень. З його слів, команда благодійного проєкту «Врятуй героя» вже зібрала 850 тисяч гривень. Тож на благодійному аукціоні планують вторгувати решту суми – 500 тисяч гривень. Серед лотів, які представлені на аукціоні – картини, військові артефакти, зокрема, крило безпілотника «Шахет», збитого українською ППО на Херсонському напрямку, шахова дошка з граніту та металевими шахами, а також чашка, прапор та воно з підписами начальника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова, розповідає співорганізатор аукціону Назар Брустурняк. Одні з найцікавіших лотів, які ви зараз бачите тут перед собою, це є вина з Запорізького винного заводу, який вже, на жаль, повністю розбитий. Щоб дістати ці вина, проводились певні розкопки. І на одній з бутилок розписався генерал нашого гуру Буданов. Також зараз ми дали одну на підпис до нашого франківчанина Олексія Гнатковського, тобто також є з його підписом. Загалом на офлайн-частині аукціону представили 28 лотів і ще 40 на тихому аукціоні, розповіла співорганізаторка заходу Наталія Носович. Онлайн будуть розігруватися в мережах на наших сторінках «Сила добра», «Врятуй героя». Тобто ось ці мережі, саме там можна придбати будь-який лот, який сьогодні ми не продамо. Дуже важливо не забувати про те, що війна триває і наші хлопці потребують максимальної допомоги. І ми дуже дякуємо нашим військовим за те, що є наш опора і наша підтримка, яка там нас захищає. Зі слів Руслана Павлова, один з найдорожчих і найцінніших лотів – срібна колекційна монета вагою 250 грамів, виготовлена польським монетним двором. Продали її за 65 тисяч гривень. Загалом на аукціоні вдалося зібрати 530 тисяч гривень, розповів Суспільному співорганізатор заходу Назар Брустурняк. Наталія Веселовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Бажаю Збройним силам якнайскорше повернутися додому до своїх родин цілими, живими і з перемогою.
Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах.